окупованому Криму тривають переслідування кримських татар. У четвер зранку окупаційні силовики прийшли з обшуками у дім активіста Османа Белялова у Бахчисараї. На той час його вдома не було, поїхав у справах до Сімферополя. До місця призначення так і не доїхав. На 18-ту годину за київським часом ніякої інформації про те, де він, не було. Родичі написали заяву про зникнення Османа Белялова. За словами адвоката Айдера Азаматова, обшук у Османа Белялова провели у зв'язку з розслідуванням справи активіста Кримської солідарності Марлена Мустафаєва. Його 4 вересня заарештували на 12 діб за повідомлення в соціальній мережі. Допустити міжнародні місії на територію окупованого Криму укотре закликали в Організації Об'єднаних Націй. Про це заявила під час брифінгу у Києві голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Фіона Фрейзер. За її словами, Росія нехтує своїми міжнародними зобов'язаннями і порушує гуманітарне право. За останні 10 місяців відчутних поліпшень із дотриманням прав людини у Криму не відбулося. Ми задокументували тяжкі порушення прав людини, такі як свавільне тримання під вартою, викрадення і насильницьке зникнення. Ми закликаємо владу Росії у Криму припинити свавільні обшуки об'єктів приватної власності, що належать кримським татарам, і утриматися від примусового застосування у Криму законодавства РФ. Ми так само закликаємо Росію виконати постанову Міжнародного суду ООН про скасування заборони Меджлісу. Політв'язня Олега Сенцова номінували на здобуття премії за свободу думки імені Андрія Сахарова. Кандидатуру українського режисера, який голодує вже більше 120 днів, запропонувала фракція Європейської народної партії в Європарламенті. Премію імені Сахарова присуджують людям чи громадським організаціям, які захищають і відстоюють права і основоположні свободи людини. Її лауреатами, зокрема, були президент Південно-Африканської республіки Нельсон Мандела, радянський дисидент і політв'язень Анатолій Марченко, Організація Об'єднаних Націй і Репортери без кордонів. Українського режисера російські силовики затримали в окупованому Криму в травні 2014 року. На підставі сфабрикованих доказів його звинуватили в підготовці терактів. У серпні 2015-го російський суд незаконно засудив українця до 20 років колонії суворого режиму. Покарання відбуває в колонії «Білий ведмідь» на Ямалі. 14 травня Олег Сенцов оголосив безстрокове голодування. Припинити обіцяє тільки після звільнення Росією всіх українських політичних в'язнів. Євросоюз продовжує до 15 березня 2019 року індивідуальні санкції проти Росії через агресію в Україні. Обмеження стосуються 155 фізичних та 44 юридичних осіб. Йдеться про візові заборони та арешти активів, повідомляється на сайті Євроради. Оцінка ситуації в Україні показує, що немає підстав для зміни режиму санкцій, наголошується в заяві. У ній також нагадали, до 31 січня 2019 року діють економічні санкції проти окремих секторів російської економіки. А до 23 червня наступного року санкції введені за анексію українських Криму та Севастополя. Днями координатор спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Тоні Фріш сам на сам поспілкувався з 10 українцями, яких бойовики утримують на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Серед них журналіст Станіслав Асеєв. Про це без подробиць розповів на зустрічі з журналістами в Києві. Також представник ОБСЄ мав зустріч із 5 ув'язненими, які хочуть відбувати покарання в тюрмах на підконтрольній Україні території. Тоні Фрішу вдалося побачитися лише з частиною запитуваних українською стороною заручників. Ми запитали у них, які у них є проблеми. Можливо, їм хочеться поговорити із їх близькими, родичами. І вони дуже відверто в особистій бесіді нам сказали тільки одне. Що вони хочуть, щоб їх звільнили. Хочуть, щоб якомога швидше відбувся обмін.